Провокація із розведенням. Бойовики у Петрівському запустили білу сигнальну ракету як знак буцімто початку розведення сил на цій ділянці фронту. Водночас 30 жовтня російські найманці самі ж обстріляли Петрівське, чим, власне, зірвали початок розведення військ, бо порушили семиденну тишу. Сьогодні командування ООС назвало нову орієнтовну дату – 7-8 листопада. Про це і як в Золотому, де розведення військ завершилося, вже побував депутат Російської Держдуми. Далі в сюжеті. У Петрівському відведення могло стартувати вже нині. Однак через провокації терористів процес відклали. Бойовики запустили білу сигнальну ракету, що означає початок розведення. Попри те, що 30 жовтня російські найманці самі ж обстріляли Петрівське, а отже знову зірвали початок розведення військ. Воно буде можливим лише після 7 днів тиші. На черзі третя ділянка розведення у районах української Богданівки та окупованого Петрівського, що на Донеччині. Там розведення сил та засобів розпочнеться, як тільки представники ОБСЄ підтвердять дотримання тишу протягом 7 днів. Розведення сили засобів на ділянці Петрівська-Богданівка відбудеться на протязі 7 діб сталого припинення вогню із 12.00 8 листопада. Збройні сили у разі дотримання припинення вогню зможуть практично розпочати практичні заходи щодо розведення сил засобів на цій ділянці розведення. Розведення ж у Золотому таки відбулось. У так званій сірій зоні опинилось і село Катеринівка. Та його мешканці беззахисними не залишилися, переконують співробітники поліції, які патрулюють територію. На цій території забезпечуємо охорону громадського порядку у межах встановлених законодавством України. Ця територія повністю знаходиться під контролем Національної поліції. Військово-цивільні адміністрації та правоохоронні органи в районі проведення операції працюють у режимі «жовтий», який введено 28 жовтня 2019 року. Підрозділи Об'єднаних сил дотримуються умов припинення вогню та перебувають на поготові до будь-яких підступних та провокаційних дій противника. Не встигли українські війська відійти із позицій між Золотим та Катеринівкою, як на позиціях терористів у Золотому 5 розгулював депутат Російської Держдуми Олексій Журавльов. Приїхав сюди незаконно через непідконтрольну ділянку кордону з Росією. На камеру кремлівських пропагандистів заявив, українці ніколи не повернуть Донецьк і Луганськ. Скільки ми це пробивали, скільки убіждали людей, скільки ми пытались це зробити, і слава Богу, Владимир Владимирович своїм указом вирішив цей вопрос. Но дальше надо идти, не останавливаться здесь, потому что здесь не просто наши люди, они ничем не отвечают. Культура, история, образование, восприятие жизни, общее, да все общее, что разное. На зухвалий вчинок депутата Держдуми уже відреагував міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Він пообіцяв, цей вояж Журавльова на окуповану територію не лишиться без належної реакції. Поїздка депутата парламенту Росії – це порушення всіх норм, це наша територія, на яку він приїхав без дозволу, і це викличе обов'язкову реакцію Міністерства закордонних справ офіційно. У зоні розведення зараз перебувають 50 добровольців Національного корпусу. Кажуть, допомагають місцевим жителям. Є величезна гуманітарна загроза, яку ми теж намагаємось вирішувати. Більше 1100 нам було замовлень на якусь волонтерку на допомогу звичайних медикаментів, хліба чи теплих речей. До розведення сил відстань між позиціями російсько-окупаційних військ та Збройними силами України складала від 180 до 800 метрів. Зараз сторони розділяє щонайменше 2 кілометри. На це відреагували і в Росії. За словами прес-секретаря Путіна Дмитрія Піскова, президент РФ зацікавлений в продовженні самітів в нормандському форматі, але він чекає результатів розведення військ на Донбасі. Надія Михайлова, Заман, АТР.